15 років за ґратами проведе зрадник, який передавав ФСБ дані про військові та інфраструктурні об'єкти Дніпропетровщини, в тому числі школи та коледжі. Його інформацію ворог використав і для атаки по Криворізькому аеродрому. Зловмисник – місцевий житель, експрацівник одного з найпотужніших промислових гігантів регіону. Спецслужба країни-агресорки завербувала його торік у травні. Колаборант не лише надавав геодані по об'єктах для ударів окупантів, він також коригував повторні обстріли. Перевертня визнали винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. У травні минулого року кадровий співробітник 5-ї служби ФСБ дистанційно залучив його до негласної співпраці. Для вербування ворог використовував один з прокремлівських телеграм-каналів, де фігурант активно висловлювався на підтримку збройної агресії РФ. Для виконання ворожих завдань зрадник об'їжджав місто і здійснював приховану фотофіксацію інфраструктури. Потім відправляв звіт до ФСБ у вигляді відміток на електронних картах, медіафайлів з прив'язкою до місцевості і детальним описом об'єктів з прилеглої території.